Вітання усім, хто продовжує стежити за парламентським ефіром. Це проект «Політика.UA». І далі будемо обговорювати проблеми місцевого самоврядування та триваючої реформи децентралізації. Вітайте гостю нашої студії. Це народний депутат від депутатської групи «Довіра», голова підкомітету з питань адміністративних послуг та адміністративних процедур Лариса Білозір. Пані Ларисо, радий вас вітати. Добрий день. Отже, Верховна Рада України наприкінці третьої сесії все ж таки встигла ухвалити низку рішень, вкрай необхідних для продовження реформи децентралізації. Ну і певно, що тут головним рішенням є, звісно, рішення про нове районування. Пані Ларисо, були гострі дискусії, було багато невдоволених. Скажіть, що нам несе остаточне компромісне рішення? Дійсно, на цій сесії третій, саме останнє було питання, це питання 3650, це постанова щодо ліквідації та створення районів. Дуже контроверсійна, дуже багато шуму навколо, дехто оплакує старі райони, дехто каже, що це буде там трагедія, але в будь-якому поясніть, разі... яка взагалі мета цього процесу? Ну, мета, саме головне, що от на сьогоднішній день ми живемо за триустрем, який був ще за комусь сьогоднішні часи, в 60-ті роки сформовані райони, і фактично сьогодні ми розуміємо, що система державної влади не є ефективною, що стосується також органів місцевого самоврядування, ми знаємо, що Україна функціонує, половина України за новим тероустрієм, половина, тобто об'єднані територіальні громади, інші повноваження, інші кошти, половина за старим тероустрієм, і такий цей дисбаланс і контроверсійність створює конфлікти на місцях, в районах, в громадах, і прийшов просто вже час цю реформу децентралізації, яка триває з 14 року, вже завершувати. Звичайно, скажіть, в цьому процесі нового районування тут головний принцип – це все ж таки укрупнення? Про це йде мова? Укрупнення, але хочу сказати, що саме головне тут не про райони, саме головне тут про громади. Окрім 3650, постанови про ліквідацію та створення районів, було також прийнято дуже важливий законопроект 3614. Це зміни до бюджетного кодексу. Я це називаю гроші громадам. Тобто, фактично, ми дали гарантії місцевому самоврядуванню, що вони не сумнівалися, що вони отримають повноваження і, відповідно, кошти. Тобто, ті громади, які будуть створені після виборів 25 жовтня на новій основі, будуть називатися не об'єднані територіальні громади, а сільські, селищні, міські ради. І вони такі отримують кошти, як на сьогодні отримують міста обласного значення, об'єднані територіальні громади. Це будуть прямі взаємовідносини з бюджетом? Це прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом. Це гарантовано 60% податку на доходи фізичних осіб, які є бюджетоутворюючим у більшості громад. Хоча я вважаю, що все ж таки треба було більше, тому що, мені здається, делегованих повноважень зараз дуже багато, і вони не забезпечуються коштами з державного бюджету. Будуть акцизи, місцеві податки та збори. Тобто там до 20 податків, ну, звісно, все ж таки ПДФО – це саме основний. Це те, що просила місцеве самоврядування, і вони хотіли гарантію під створення. І тому що оцей підтворення районів, оцей постанова 3650, вона окрім же ж районів укрупнених, там же ж в ті райони прописано, які громади увійдуть. Тобто фактично ми затверджуємо новий тероустрій. І на сьогоднішній день це 1470 громад. Будемо називати це сільські, селищні, міські ради, і також 136 районів. Було 490, а якщо забрати там тимчасово окуповані території та Крим, це було 464. От, припустимо, якби ми не прийняли цю постанову, навколо якої було дуже багато крику, дуже багато зради, тоді би ми мали вибори 25 жовтня на новій тероснові в об'єднаній територіальній громаді, і залишилося би цих 490 районів, які повністю пересікаються по повноваженням, фінансам з об'єднаними територіальними громадами. Фактично було б дублювання. Це був повний хаос. На сьогодні, якщо ми подивимося, ми маємо 76 об'єднаних територіальних громад, які повністю покривають райони. І тут немає конституційних підстав проводити вибори, тому що насправді пересікаються, немає спільних інтересів, бо є вже об'єднані територіальні громади. А є такі громади, як, наприклад, у нас на Вінниччині, які там Краснопільська ОТГ, вона захоплює один район і інший.
як проводити вибори в районні ради. Тобто, хто за кого голосує, де тут спільні інтереси, це таких 40 громад. Тому я вважаю, що це дуже вірне рішення. Місцеве самоврядування не повинно, там, знаєте, міста обласного значення переживають, що вони будуть там загнані в ОТГ. Та ні, це будуть міські також ради, просто укрупнені. І, звичайно, що буде, звичайно, вони не хочуть поглинати більш бідні, депресивні райони, і їм добре так зараз в містах, але в будь-якому разі нам потрібно розвивати і маленькі громади, і, в принципі, мені здається, такий адмінтерустрій, якщо ми маємо ж до цього всього також виписати повноваження РДА, районної державної адміністрації, повноваження цих районів, тому що зараз під питанням, насправді ідеально, щоб цього субрегіонального рівня взагалі не було. Я маю на увазі, щоб райони оці, для чого ці райони? Для того, щоб формувати систему виконавчої влади. Тобто РДА будуть так, як ми не внесли зміни до Конституції, за якими ми мали створити префектів, які носили б наглядову функцію. Саме тому і не можна було відмовитися, так, на даному етапі? Да, а на цьому етапі РДА будуть без бюджетів, але вони будуть мати наглядову функцію за радами міськими, сільськими і селищними. І насправді тут дуже важливо зараз прописати закони, які би давали повноваження РДА, як буде передаватися майно. От, зокрема, я хочу заспокоїти місцеве самоврядування, їх представників, людей. От більше всього пересторог так. От зараз укруплений район. Оце куди ми будемо їхати, куди люди будуть їхати за послугами, за справками, довідками. Значить, ми зараз працюємо над законопроектом, який вже пройшов перше читання. Це мій профільний підкомітет і профільний закон 2679. Він вже прийнятий в першому читанні. Він вже пройшов всі робочі групи. Повністю сформована таблиця правок. На жаль, ми зараз не можемо вже вівторок останній, ну, можливо, будуть ще позачергові сесії, ну, ніби так, вівторок перед канікулами остання позачергова сесія, але ми обов'язково до нього повернемося на четвертій сесії. Там саме стосується послуг. Центр надання адміністративних послуг мають бути в кожній громаді, не в районі. Тобто всі соціальні послуги, комунальні послуги, адміністративні та інші послуги будуть надаватися на місцях. ЦНАПи, Центр надання адміністративних послуг, РДА районних державних адміністрацій будуть трансформовані в ЦНАПи громад, які знаходяться в цих центрах районних, а решта там, які не знаходяться і не мають, наприклад, ЦНАП, ми прописали в цьому законі і законі погодили з Кабміном про те, що будуть забезпечені коштами громади для того, щоб створити все ж таки, щоб в кожній громаді, навіть самі маленькі, були ЦНАПи. Якщо вони не зможуть це зробити, значить не такі вони є вже спроможні, тоді я думаю, що прийде час, рік-два будуть доєднуватися. Я думаю, кількість громад буде зменшуватися. Ми побачимо, що ті, які говорили, що вони спроможні, ну, ми дали їм можливість, тому що добровільне було об'єднання, не хотілося знищувати те, що вже існує, але в будь-якому разі з часом, я думаю, ми пропишемо законопроект, що громади будуть доєднуватися і більше укрупнятися. І для цього ми даємо можливість їм створити ЦНАПи, подивитися, щоб послуги надавалися на місцях. Люди не повинні їздити нікуди. Єдине, що оці районні адміністрації, точніше районні центри укрупнені, там має бути поліція обов'язково, там має бути суди, мають бути фіскальні органи, не прокуратура, але це не означає, що потрібно знищувати те, що є. Треба добре випрацювати. І я вважаю, що треба залишити всі ті фіскальні органи, суди, прокуратури, бо вони вже і так укрупнені на місцях, але в будь-якому разі буде все націлюватись на те, щоб концентрація цих територіальних представних центрів організації виконавчої влади було саме в районних центрах укрупнених. Пані Ларисо, в питанні районування, чому було зламано стільки списів? І остаточне рішення, воно дійсно стало компромісним? Враховані були усі побажання? Питання руйнування розглядалося на моєму профільному комітеті з організації державної влади, держбудівництва, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і будівництва. Так, довга назва нашого комітету. Так, в останній момент, ну, по-перше, знімалася ця постанова постійно. Вона була сама остання в цій сесії. Чи це добре, що ми поверталися і переглядали? Ну, знаєте, от, наприклад, ми поверталися і переглядали Хмельниччину
тричі чи чотири рази, тому що було 10 депутатів народних, не обов'язково мажоритарників, в основному від «Слуги народу», які хотіли зменшення. Тобто це єдине було таке звернення, які хотіли зменшення. Всі області хотіли більше, так? Збільшити. І наш комітет тричі за це не голосував, тричі не заходив в це питання, тому що, ну, я вважаю, чим більше районів, тим краще, тому що це краща доступність, це кошти, тому що в будь-якому разі це буде там РДА. Ну, ми не хочемо кваліфікованих кадрів втрачати. Це десь на один район 100 мільйонів, щоб утримати чиновників, але в хорошому сенсі цього слова, тому що насправді ми на сьогодні маємо кадровий голод. Не завжди в об'єднаних територіальних громадах є достатньо кваліфікованих людей, проектних менеджерів, які би писали гранти, які би нормально планували бюджет. В цьому є проблема. І для того, щоб зберегти все ж таки ці кадри, чим більше, тим краще, краща доступність. Ну, отак Хмельниччина не вважала. І за рахунок того, що ми їх переглядали, виходить, все ж таки добилися, щоб було три райони. Я проти виступала цього рішення. А всі решта так от під оце підтягнулося ще нових 5 районів в останній день там перед голосуванням. Верховину ми додавали на Вінниччині Жмеринку, хоча це питання ми системно, якби я підтримувала, але, звичайно, розуміла, що дуже важко додати ще один район. Були звернення від барчан, від там шаргородців, це мій округ, і жмеринчан, щоб створити і від місцевого самоврядування все ж таки окремий район, тому що їм далеко до Могилів-Подільська. Мені вдалося це питання також провести, колеги підтримали, я їм дуже вдячна. В будь-якому разі ми збільшили в Херсоні з 3 до 5 в Херсонській області. Ну от вийшло 136 укрупнених районів. Я думаю, в будь-якому разі це рішення є вірним, тому що ще раз хочу підкреслити, що громади матимуть зараз такі самоврядні функції, як і райони раніше. Тобто, фактично, громади тепер це як районні ради і як райони. А райони укрупнені – це вже для формування виконавчої влади, не місцевого самоврядування. Що будемо робити з районними радами, чи вони треба будуть? Треба визначатися, що так. Ну, ми прописали в законопроекті, в постанові 3809 про призначення виборів, що саме чергові вибори призначає Верховна Рада, а перші призначає ЦВК. І, можливо, ну, це, звичайно, суперечить Конституції, бо районні ради прописані в Конституції. Нам не вдалося провести зміни до Конституції. Але дуже багато представників органів місцевого самоврядування проти районних рад. Ну, фактично, де там які спільні інтереси, коли ми все продаємо об'єднаним територіальним громадам. Тому будемо шукати, можливо, це буде вторинка, можливо, це буде там полігони сміттєві, можливо, це будуть табори. Ну, я не бачу, які там можуть бути спільні інтереси, коли ми все декларуємо, що продаємо об'єднаним територіальним громадам, можливо, там взагалі вибори ЦВК не призначені. Ну, ми побачимо, як це буде виглядати. В будь-якому разі, ще раз підкреслюю, що об'єднані територіальні громади, точніше громади, матимуть такі функції, як районні ради. Пані Ларисо, але тим не менш, оці вибори наступні, які відбудуться восени, вони проходитимуть вже на новій адмінтербазі, так? Наскільки це сильно змінить взагалі електоральну мапу в Україні? Це змінить серйозно, навіть не те, що це буде адмінтергустрій новий, а те, що це повна партизація виборів. Це те, що вже в новому виборчому кодексі. Це те, про що я виступала категорично проти. Моя правка була 35 тисяч. Тобто рівень, від якої громада має вже партизацію і партійні списки, від 35 тисяч. Тут є логіка, це найбільша сільська громада в Україні. І тоді би ми мали десь 75% громад, які пішли би по мажоритарці. Я сама мажоритарниця, я сама безпартійна. І вважаю, що на місцевому самоврядуванні заганяти громади в партизацію, і я вважаю, що на рівні громад це має бути питання там регіонального розвитку, проектного менеджменту, розвитку громади. Партизувати відносини на місцях – це буде, от ви побачите, що це буде. Це будуть сварки, це будуть розборки, це будуть маленькі парламенти на місцях. Там це не потрібно. Політика, не потрібно заганяти громади в політику. Вони мають, ну, я завжди говорю про те, що каналізація, школи, садки не мають партійної приналежності. Ну, навіщо це робити? Тепер ми будемо мати половину громад, які будуть йти по партійних списках. В чому проблема? Від 10 тисяч – це партійні списки. Це означає, що не буде територіального представництва. Тобто раніше був представник від кожної території. Тому що там на кожній території, на кожному окрузі громади вибирався депутат. Тепер ми будемо
списки мати. Хто там буде, невідомо. Тобто, фактично, ми і вони є закриті. Чому? Тому що ми проголосували. Ну то я не голосувала за це. 25% рейтингування. Тобто, тобі треба досить багато набрати голосів, навіть по тому бюлетні, який все ж таки ми довели, що треба ставити і галочку, і номер напроти там, де партія, а не внизу, бо це ускладнює. Ну тобто, це треба тому депутату розказати людям, показати, що мають вони його номер поставити, і це 25% в рейтингуванні. Це дуже високий рівень. 5% це фактично відкриті списки, як ми не хватило 20 голосів. А 25% це закриті списки. Тобто закриті списки, не прямі вибори старости. Тобто, хоча б якби були закриті списки, ну староста призначався, ну був з цієї території. Ні, його буде призначати рада. І все це разом закриті списки, 10 тисяч і непрямі вибори старости, імперативний мандат на місцях. Уявіть, ну скажіть, такі складнощі вони можуть знизити не лише бажання, а й можливості участі в виборах. Звичайно, тобто люди, які роблять конкретні справи, будуть просто викинуті за борт. Мало того, імперативний мандат, це означає, що тебе може партія буде керувати. Тобто партійні боси зверху будуть керувати, і голова громади не зможе виконувати свої виборчі обіцянки, тому що він зіштовхнеться з тим, що йому прийдеться домовлятися з партійними босами. Я вважаю, взагалі це якась така блакартельна змова партій в парламенті для того, щоб провести цю партизацію. Я думаю, пожалкують всі, тому що ми побачимо, що буде творитись на місцях, і наскільки ця політика на місцях буде заважати творити зміни в громаду. Пані Лариса, тому я не голосувала за цей виборчий кодекс. А яка мета такої ідеології? Здається, партії такі хочуть мати вплив на місцях. Тобто з центру легше керувати, так, процесами на місцях, якщо... А що ж вони можуть керувати, коли вони настільки, я кажу завжди, що треба створити міністерство по зв'язкам з реальністю, коли не зовсім розуміють, що на місцях. Мені здається, така система більше вигідна Батьківщині, вона має розгалужену систему представництв навіть в самих маленьких селах. ОПЗЖ. Чому слуга народу погодився на таке, коли в них немає представництв, коли не побудовані ще серйозно, не розбудовані партійні осередки. Зараз дуже багато кишенькових партій з'явиться, проєктів місцевих, для того, щоб впливати на процеси на місцях і тримати там депутатів під ковпаком партійних там інтересів. Я вважаю, це неправильно. Це реально помилка, яка може вилитися в проблеми. Тобто навіть адмінтерустрій, який він би хороший не був, навіть ті кошти, які ми передамо на місцях, оця виборча система партизована може спотворити, і ми можемо мати проблеми, якщо ми не будемо, розумієте, якщо ми не будемо добросовісно проводити ці вибори, якщо будуть питання недобросовісного впливу на місцях, а воно буде. Тому мені цей виборчий кодекс, він досить досконалий щодо повноважень ЦВК, організації процесу. Ну, такі моменти, які в останній момент були вкладені, наприклад, на комітеті ми підтримали відкриті списки. А Рада проголосувала фактично за закриті. І тому отакі от речі, вони взаємовиключають позитивний результат, який би міг бути на місцях. Пані Ларисо, виборець встигне розібратися? Та от в тому справа, що дуже важко розібратися з тим бюлетнем, дуже важко розібратися, що потрібно, окрім партії, ще поставити номер людини. Навіть і самі Польщі тільки 10% людей це роблять. Тому адміністрування буде дуже важке. 4 бюлетня, тобто це і в обласну раду, це в районну раду, це в об'єднану територіальну громаду. Ну, тобто я думаю, що це буде досить важко, і навіть не тільки людям, а і ЦВК адмініструвати такий процес, тим паче, коли ще будуть партії на самому низькому рівні, я маю на увазі на базовому. Побачимо, як взагалі виборчий процес буде дуже складний. Ну і побачимо, як він на практиці буде все ж таки відбуватися. Пані Ларисо, маємо завершувати. Хотілося б почути від вас підсумок, але вже в контексті триваючої реформи децентралізації. Наскільки ми просунулися і які завдання для вас вже на четверту сесію, для вашого комітету? Я думаю, що дуже важливі закони і постанови ми проголосували. Вони потрібні для завершення реформи децентралізації та для місцевого самоврядування. А щодо нових законопроєктів, треба дуже багато напрацьовувати, тому що нам потрібно визначити повноваження районних рад. Тобто база вже є, фундамент
закладений, і ми повинні виписати, що стосується РДА, що стосується передачі майна, що стосується медицини. Дуже важливо провести спільні засідання з МОЗ, тому що поки немає співпраці. Якщо, наприклад, по ЦНАПам у нас з Мінцифрою є робота, ми вже прописали законопроект, який повністю показує, як ми передаємо повноваження, то по медицині дуже важливе питання, його треба завершувати. Ну, роботи на новій четвертій сесії достатньо для того, щоб ще по децентралізації дуже багато законів, які потрібно прийняти, щоб дійсно цей процес був нормальний для громад. Скажіть, зміни до Конституції, продовжиться робота? Потрібно робити обов'язково. Потрібно, я не знаю, чи набере більшість 300 голосів, але в будь-якому разі потрібно п'ята попитка, п'ята спроба, бо вже було 4 за часів 2 Порошенка, 2 за часів пана Зеленського, президента. Тому я думаю, що потрібно обов'язково. Ну, ми вам бажаємо успіху і дякуємо за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякую вам. Дякуємо вам. Лариса Білозір, народний депутат України, представниця групи «Довіра» у парламенті, а також голова підкомітету з питань адміністративних послуг та адміністративних процедур, була гостею парламентської студії. Дякую за те, що ви були з нами, і до наступної зустрічі в ефірі.